От від цієї лінії метр зробіть назад від цієї Там є лінії. лавочки, зайдіть за них. Так, так. Я перший прапор в Станіславі просувала, а тепер його за це судять Україна. Той, що мітинг був, що вас ще на світі не було. 4-й і 71-й аркуш моїй справі, який військовому комісару Ульянівського військового комісаріату підполковнику Черепову написав наступні слова. Я хочу, щоб це... Я, Течин Олександр Валерійович, 1975 року народження, військове звання сержант, не хочу йти служити, тому що у нас кончене правительство. Ось це є. Оце. І він за свій чин, що він гонорово сказав те, що він думає, він як мужик захистив своє право бути мужиком, говорити правду. Він заплатив, от є постанова військового комісару, аж 90 гривень. Я думаю, це небагато за те, що він ухиляється від мобілізації. А тут організували державна зрада. Від 12 до 15 років мене одним воронком окремо везуть. Мене тільки одного вигулюють. В камеру нікому. Всюди спілкуються, якісь там, самі розумієте, мобіли і тому подібне. А в мене якийсь дурдом. Ви розумієте, якісь так трусяться, якби коло збитого яйця. Тому я ще раз закликаю, шановні, думайте, що будете писати. Я щиро вдячний, що ви всі прийшли. Я бачу по дружині і по мамі, їм зараз найважче. Якщо маєте можливість, підтримайте їх. Я дуже вдячний, що за ті кошти, які ви мені перераховуєте на рахунок, в мене ще є на тому рахунку тюремному гроші. Будь ласка, якщо можете, допоможіть моїй родині. Бо тому що витрати і адвокатів, і те, що зараз... Нікому не треба ніяких грошей. Гроші є. Нема грошей, забрали. Все. Добре, давайте таким чином. Я щиро вдячний вам всім. Якщо адвокати дадуть коментарі по тому всьому, що я казав. Але я ще раз вас запрошую. Якщо на наступні судові засідання в когось не буде клопотання письмового, поданого в канцелярію згідно встановлених норм, суддя, я просто бачу по ньому, по Поповичу, це є династія, розумієте, суддівська, суддя не дасть дозволу на відеозйомку стаціонарному методі. Тому я вас дуже прошу, потурбуйтеся заздалегідь за все. І ще, звертаючись до пишучих ЗМІ, до інтернет-ЗМІ, є можливість адвокатів мені передавати запитання. І я буду чітко і чесно відповідати на всі питання по суті, які стосуються мого незаконного арешту, мого незаконного утримання і мого незаконного судилища до цього наді мною. Тобто ви можете передавати ці питання, я буду передавати відповіді, і таким чином ви будете мати ексклюзивні матеріали, які будуть моєю рукою написані, як свідчення того, що це дійсно я, Руслан Коцаба. Не вірте тим всім фейкам, бо тому що я не маю доступу до системного блоку. Але при тому всьому я чесно віддав слідчому, бо я відчував свою правоту, я знав, що я правий. Я знав, що я не вчинив ніякого гріха. І тому я віддав системний блок, сказав, ось вони всі відкриті. Ютуб, Фейсбук. І те, що Фейсбук був весь час активний, як ви розумієте, жодної моєї вини тут немає. Я не мав доступу до Фейсбуку, до Ютубу. Що там писалося, я не знаю. Від часів арешту, я вам даю чесне слово, я жодним чином від 7 ранку, коли прийшли слідчі арештовувати мене на обшук, від суботнього того ранку, 7 лютого, я не мав доступу до свого каналу Facebook. І ще раз, в зв'язку з тим, що я працював на таких роботах, які, скажімо, був і директором музею визвольних змагань імені Степана Бандери, і всі знають, що я був членом Української гельсінської спілки тоді ще в 88-87 році. Я прошу всіх, на кого зараз тиснуть, щоб вони не підписували листи у мій захист. Найти в собі мужність і зробити, як казали наші предки, чин. Зробити чоловічий поступок. Це дуже для мене важливо, бо тому що інакше я не розумію, для чого тоді я це все робив, коли я це робив все заради людей. І я знаю по-любому, що мені Бог допоможе. Якось і ми з сім'єю, все ми врятуємося. Але зараз від тих людей, від яких залежить не писати, не говорити про мене дурниць, тих, які мене дійсно можуть захистити, прийшовши сюди, заявивши, що він може бути свідок, і він має доказати ті випадки в житті, коли я послідовно був патріотом
коли я здійснював патріотичні речі і тому подібне. Навіть незважаючи на те, що вони були, скажімо, карані за часів Кучми, там, Януковича. Зараз мене вони не садили, до речі. Ви уявіть собі, проблеми почалися при так званому народному режиму. Питається, за що пацанів постріляли? Небесну Сотню за що постріляли? За що понищили Дебальцево, Волноваху? За що знищили Іловайськ, пацанів? Щоб зараз знов ті обрали МРЕО чи що, мільйонні хабарі? Ми ж хотіли, виконкоми. Ми ж хотіли змін. Ми ж хотіли, щоб того всього не було. Чому воно зараз є? Що це за фейкові люди в камуфляжах ходять, так звані волонтери? Що вони волонтерять? Що це за церква, якась така є дурнувата, яка, перепрошую, ну церква, вона не винна, але і патріарх церкви, який збирає по приходах церковних гроші на нічні оптичні приціли для снайперів. Ви подумайте, куди ми котимося? Люди добрі, та ми ж через рік, якщо хтось буде зараз кривити душею, через рік буде опускати очі і соромитися. Дякую всім.